скрипалик, і вулиця злетить. Колодязь двору луну підхопить, тужному орган. Господар кухні візьме срібний шкалик і гостеві налє, а той просфору вкладе в його уста. І кров'ю з рани обернеться вино, і безмежний дім, у котрім кожен на самотині здригнеться, бо відчує каяття і прощення, а значить милосердя. І буде все, як у кіно німім, де рух прискорено, і тільки світлий мім вкладе музику в твоє серцебиття.